Слава Україні, друзі! Привіт всім вам, хто чує, хто дивиться. Був трошки зайнятий, їхав та дивився такий собі, ну, виступ етер Івана Малька, як він звертався до Рустама. Там так само пропозиції, як там хлопці кажуть, Семенихіна, де з приводу там подальших дій, також в його етері там. Так само про Івана хотів сказати, про Бубенчика, про себе, про Семена Семенченка, Соболєва, там, хто у нас. Взагалі, взагалі про людей, які практично є звичайними людьми. І цього, на превеликий жаль, ніхто не помічає. І навіть не то, що не помічає, трошечки обдурює себе, обдурює інших, і нема розуміння того, що людина – це звичайна людина. І давайте я хочу звернути увагу саме на такий момент. Колись і почати цей етер саме з таких слів, які, якби, в інструкції життя, священному письмі, якби це хто не визнав, це є таке святе правило. Все, що високо в очах людей, то є мерзота перед Богом. Просто прошу звернути увагу на такі моменти і зробити аналіз на сьогоднішній день, проаналізувати. Зараз у нас вертушки ці пролетить, олігарх. Так от, все, що є високо в очах людей, то є мерзота перед Богом. Все, що людина собі робить, і якогось вигадує, людину іншу піднімає, починає їй там вклонятися чи робити щось, все починає трошечки в очах, якби, досконалісті і взагалі взагалом стає трошечки гидким. Чому? Давайте візьмемо так. От є відомі люди, є відомі, які відомі завдяки цим етерам і зверненням до людей завоювали десь свою відомість. Да? Їх починають знати там. Але є люди такі, да, як депутати Верховної Ради там, чи ще щось, які вважають, що вони більше, ніж звичайні громадяни України. І це велика біда саме з тих людей, які вже обольстилися, вже ввійшли в оману і рахують, що вони це є щось таке, що може, має право вирішувати, має право брати на себе якусь там відповідальність і ще щось, і починається така біда. Распри між собою, розділення і тому подібне. Бо кожен головний, кожен хоче стати як можна більше. Знаєте, сам диявол колись захотів стати таким як Бог, да, і дуже пав швидко з неба, і зараз оце мерзота така годується саме прахом. І був презренно просто скинутий, як гидота. І був ангел, серйозний ангел. Тому що до чого я все це веду? Дивіться, чому людина звичайна, яка ставить собі на рамки Іван Бубенчик, мій президент, да? Вона вирішує, громадянин України, він вирішує, я поставлю собі таку рамку. Це його не принижує, це його не робить якимось там придурком, це не робить його ніяким
відверто там, ну, якихось там лохом, чи як там назвати, чи терпілою, так? І людина підтримує це. Саме підтримує тому, що бачить в цьому конструктив, бачить в цьому рятування України. Так само Конгрес, який є єдиним на сьогоднішній день джерелом і механізмом об'єднання українського суспільства, не крита свиняча ВР, куди всі ломляться і там створюють ініціативні групи, щоб піти там добалакатися, там зараз люди, ми підемо, вирішимо тут вам всі питання, туди кудись запрошують людей, потім туди впали в то крито, туди в той комбікорм, і то свинями там і перемололися, і ніхто їх не бачить, де вони ділися, і знать не знає, потім виходить таке пузате тварина така, і каже, що там ви не розумієте просто нічого. Все, це вже практично свиняча рила, перетворяються люди. Але Конгрес, я маю на увазі Конгрес, який на сьогоднішній день є таким механізмом об'єднання суспільства. І ми бачимо на сьогоднішній день, що люди, розуміючи це, ставлять собі рамки, і вам, Бубенчик, мій президент, тому що він із 12-х був обраний, що є народний кандидат. Тут же ж, я кажу, якби про диявола, да, так звана. Оп, у Юлії Тимошенко, виходить, народна там конституція, у когось вже там назріває народний кандидат, ще один, знаєте, такі дешеві, там хтось там тягне бок, чи що, якийсь конгрес так же проводить зразу. Знаєте, ну, не ума, не фантазії, знаєте, взагалі капець. Це дійсно, оце таке, ну, у людей нема що вигадати, вони бачать єдине, да, реалістичне, реальне. І вони тільки цим попуганіществом лише підкреслюють дійсність, реальність і правоту, ну, якби, правове положення цього конгресу, який пройшов в Празі, обраного кандидату народного від конгресу і людей, які сьогодні є прихильниками цього механізму об'єднання другого конгресу, на який вже пропонують зібрання прихильників Івана Бубенчика в Умані, вже пропозицію, як взяти владу конгресу і передати її народу, якби практично визнати не ВР, а визнати Конгрес в Україні як правлячим, якби виконавчим органом. І це є великий-великий конструктив, це є велике-велике нове начало України на сьогоднішній день. І так, на чолі з єдиним кандидатом від народу Іваном Бубенчиком, так як ми маємо мати свого також кандидата, свого президента, гетьмана, який на Конгресі так само обраний, це в правовому полі. Конгрес другий, який намічається, до якого йдуть вообще, взагалі збори, зібираються люди. Не з які там політична партія змінила назву і починає десь пхнути. Ні, звичайний український народ збирає підготовку до другого конгресу, який є об'єднанням всіх українців. І прошу зауважити, не об'єднання Малька з Рустама, а Рустама з Мальком. Не об'єднання Івана Бубенчика з Семеном Семенченка или з Києм. Не об'єднання там Соболєва з кимось там з Порубієм чи з ким-то там вообще взагалі. Ні. Конгрес – це об'єднання України, українських громадян, які розуміють ситуацію в державі і мають таку в себе, як сказати, відповідальність і мають досвід вирішувати ситуацію в державі. І саме конструктив, притримуючись цього народного конструктиву, правильно сказати, рятування України, всі дотримуються і як Кригелан рушать без всяких
тормозів і гальм. Тому мене дуже дивує, коли я, от, засновник концепції РПС, і в мене хлопці РПСівці були, і ми на 17 жовтня були всі, я став в лави, я підкоряюся волі українського народу, вирішено на Конгресі, я бачу, підтримую єдиного кандидата, я розумію, я роблю все для того, щоб я шукуюсь в лави УНА на сьогоднішній день, яке Українська Народна Армія, яка готується саме для того, щоб без перешкод виконати любе завдання, прийняти рішення, яке буде прийнято на Конгресі, і будуються легіони по всій Україні, курені, сотники по всіх куренях. Це велика, потужна Українська Народна Армія, яка є не з найманців за 5 чи 3 тисячі гривень, там, чи 10, чи 15, а з українців, з добровольців, з доброї волі. І на сьогоднішній день мене дивує, чому такого конструктиву деякі люди не бачать. Вони деякі починають казати, що тут там Ташбаєв, там то Бубенчик. Чекайте, Ташбаєв, він зараз їде за кермом. Розумієте? І він постійно їде за кермом. Це Рустам Ташбаєв. Він штовхнув ідеологічну тему, він завів механізм і дав поле для праці. Ми працюємо. Іван Бубенчик. Хто такий Іван Бубенчик? Це звичайна людина, яка так само захищала і волею, і силою своєю Україну, і готова захищати, але це один Іван Бубенчик, який також сьогодні чекає на зустрічі і народ, на спілкування з народом. Він готовий себе дати і нести цей тягар. Але вони долучені до механізму того, який підтримує сьогодні українське суспільство і народ, і розуміє, що іншого шляху в нас нема. У нас нема такої інтелектуального розвідку під ВР ставити намет і в наметі вирішувати, хто буде в нас там ВР чи ще щось. Ну таке, знаєте, це трошечки недоречно до, якби, нашого розсуду, да, українського. І це є якийсь конструктив, є конгрес, є з'їзд, є рішення, вирішення там якихось загальноукраїнських питань. Не питань Артема Семенихіна, тому що в нього така от случилася ситуація, чи Івана Малька, чи Юрія Заболотного, чи Рустама Ташбаєва. Це все ж таки, ну ви зрозумієте, це всього ж 5, чи 6, чи 7, чи 8 людей, це нічого. Але саме ті люди, які є джерелом і влади, це є народ, який є влада, це вони вирішують долю України. Кожен з вас це є той, хто штовхає цей рух, підтримує підготовку до другого конгресу. Це є та людина, яка прагне об'єднання, прагне конструктиву і бачить в цьому механізм. Так, його запропонував Рустам Ташбаєв. Ну, його мог би запропонувати і Микола Терещук, чи якісь там, ну, багато прізвищ можна зараз, ну, але запропоновано ідеологічно, і ми рухаємося. Кожен буде давати відповідь на Конгресі. Хто і перед Конгресом, а саме перед українським суспільством. На сьогоднішній день Іван буде давати відповідь, доповідь за те, які він зустрічі провів, які рішення були прийняті, що він, як він спілкувався як єдиний народний кандидат президента з народом, підкреслюючи те, що він є народний кандидат, а не особиста якась особа, яка там запроєктована, так? Так само
Рустам Ташбаєв буде давати доповідь за передусім народом, за екзекюту, яку за всі закордонні частини УПА, які він очолює, і який процес за всю слідчу групу і тому, і виконання завдань. Так? УНА будуть давати ті розбудовники УНА доповідь перед народом, перед всім суспільством на Конгресі, як вони розбудовували, що вони робили, сотники, яких натерено. Інформаційні блоки за інформацію, юридичні за юридичну складову, фінансові за фінансову. Саме так в Україні має бути. Саме так, коли є єдиний з'їзд Казацької ради, правильно сказати, Конгресу на сьогоднішній день, який передбачає собою Європа, Америка, є такий Конгрес, який керує. І якщо буде визнано, зараз буде Тернопіль в нас на ближчим часом, зібрання з Іваном, потім будуть по інших легіонах люди, прихильники збиратися. Якщо буде вирішено питання, те, яке Конгрес визнав і підкреслиться, що Верховна Рада не є, воно і так вже визнано Конгресом, що не є легітимна, то, по суті, нам не цікаві ці всі люди, які там працюють, які намагаються щось вирішити, якусь долю. Як її можна вирішити, долю України, якщо Конгрес вже вирішив те, що Верховна Рада не є легітимна? Як можна зробити правопорядок в Україні, коли Конгрес вирішив, що МВС – це злочинна структура? Яким чином? Як можна визначити те, що Генпрокуратура якась існує, коли Конгрес визнав її злочинною і нелегітимною? Це вже просто прості злочинці, яких треба заарештувати. А на це так само буде вирішувати і давати волю Конгрес Української Народної Армії, яка має бути готова миттєво провести антитерористичну операцію в тилу по зачистці прокремлівських лампасів і зрадників, які довели військо по всіх цих взривах і тому подібне, по цих роззброєваннях прокремлівських. І за все, за все, за все. Тому на сьогоднішній день є УНА, яке будується, є командири, буде, дасть Бог, створюватися зараз Генштаб Української Народної Армії. І це також можуть бути присутні люди, офіцери, які також мають розуміння те, що це не є доречно, це не є нормально на сьогоднішній день. Це дійсно правильно визнання Конгресу, які також визнають рішення Конгресу, що це є злочинні структури. І що нам з ними далі шляху ніякого немає, лише тільки знищення української нації і взагалі кожного громадянина України, як фізособу. І я вірю, що такі офіцери є, і вони на сьогоднішній день зараз так само проукраїнські налаштовані, і вони так само підтримують рішення Конгресу. І треба визнавати те, що є Конгрес. Нема ніяких партій радикальних, там Ляшка, БПП, там Народний фронт, чи Нацкорпуси, чи які праві сектори свободи. Нема таких партій, їх не існує. Це все фейк. І треба підготовити до цього свій розум, розуміння для того, щоб будувати нову державу, не вибираючи серед севдепівського гімна, яке вона нам рисувала, і націоналістів, і тому подібне, і всяких цих олігархат нам тут, оце московська лотерея. Нічого там не перебираючи, ми пересуваємося на будування України, української нації, з виконавчим органом, Конгресом, на якому кожен з нас, як українець, відповідальний громадянин, який цікавиться інформацією, який дуже щиро підтримує конструктив, механізм, має право приймати рішення. І
кожен з нас є задіяний в долі України, в будівництві. І саме Конгрес – це і є механізм об'єднання. Не зазиви одної людини, збираємося там-то, зараз ми там покажемо. Та ми чули таке багато, що далі? 7 годин вже квіток назад на електропотяг, чи що? 7 годин мені я спішу, брати, вибачайте, я поїхав, бо я ж не знав, що ми тут будемо залишатися. 7 ми вже, але ж стільки зіштовхувалися, що просто капець. Але давайте зробимо таку, знаєте як, мені там одна людина сказала, треба віру в народ мати. Так, звісно, я маю віру в народ, але треба мати і повагу до народу. До цього народу українського, який стільки вже виложився, стільки вже просто видав Україні все, що він мав, розради України. Правий сектор вилажували на правий сектор, щоб був на фронт. Ніяких пересувань. Аеропорт зданий, там все здано, все. Вирішує, оказується, тут севдепівська армія, яка не просовується, не захоплює території, не відвоює території, не робить ніяких дій, а лише саботує наступи, саботує перемогу українську, просто саботує. Це є український, якби не український орган, який просто саботує взагалі всяку дію на користь України. Це є прокремлівський апарат. Не вийшло, да? Влажували потім в Азов, які мають в тилу навести порядок. Якісь національні дружини понакупали кучу всяких цих курточок, пройшлись туди-сюди, куди йдемо з піточком, большой-большой секрет. І не розкажемо мені. Все, нема. Всі кошти. Куди це все? Це марнотратство. Куди воно йде все? Але на сьогоднішній день ми маємо зрозуміти і мати все ж таки віру, яку нам дає, по-перше, це слово розумне, конструктивне і механізм, сам розум нам дає цю віру, розумієте, щоб вірити, довіряти, бо ми бачимо, це дійсно конструктивно. І нема іншого конструктиву, зазива 3 людей, 4 кудись, ніж Конгрес, який вже відбувся, який прийняв рішення, який має єдиного кандидата, вже обраного. Далі наради, які проходять з єдиним кандидатом, підготовка до другого всеукраїнського конгресу, який має приймати рішення, і з приводу цієї Верховної Ради, що з нею робити, і з приводу цих МВС, цієї структури, правоохорони, як Беркут, яка була там вроді орган, а потім бачу, це фірма якась охоронна, звичайно. Це взагалі ніколи органом не було. Яка перемонтулила зараз, перевділася, і вони попи, поліція називає. Поліція. Вона знову охоронна структура приватна, олігархічна. Поліція називається. І по них мають бути прийняті рішення Конгресу. Що ми з ними далі робимо? Так само і рішення по ВСУ, по всіх ланках держапарату, які на сьогоднішній день там тримає там така когортка товстопузих кремлівських, блін, полтораков якихось, Юмуженка чи отаких от, ну, дурачків, які навіть не знають, що і сказати, що воно бахає там вправо, вліво, бахає, що робити, коли тікати, куди біжати. Це все є люди, які ніколи в житті, коли надівали цю форму, ці медалі і ці погони, навіть не допускали собі до розуму, що колись вони мають приймати рішення. Коли зі Слав'янська колони виводили сепаратистів, яких треба було ліквідувати, затримувати, вони пряталися, не брали слухавки там, бо це треба приймати рішення. А вони ж не знають, хто тут буде, Володимир Володимирович чи українці. Вони ще не прийняли це рішення, хто тут буде керувати. Тому вони не можуть прийняти рішення по боротьбі за Україну, тому вони перед ким їм доповідати? Перед Володимиром Володимировичем
в якого вони там навчалися в свій час, щоб стати генералами там, в Московії, там, в Петербургу, там, в Ленінграду, чи перед українським народом. Вони це ще не вирішили. А зараз приходить час відповідати. Тому нема в них їхньої Верховної Ради, яка їм жопу прикривала, дупу їхню. Нема в них МВС, прокуратур. Є Конгрес, Український Конгрес. Я не можу зрозуміти тих людей, які бачать все це, що українське суспільство організовується, згуртовується на чолі з єдиним кандидатом, який шмаляв цих, блін, покидьків ще з самого початку Майдану, починає кричати за якісь об'єднання. Я взагалі не можу зрозуміти. Так об'єднюйтесь, ставайте в лави, ставте собі заставку, Іван Бубенчик ваш президент, захоплюйте простори інтернету, соцсіток там. Чому ви це не робите? Бо це якби для вас дуже, якби, ну, це для всіх тих, хто там поставив, то, ну да, вони, ну хто вони такі, правда? А от тут дуже важливий момент, що я рішу, що я визначусь. А вам не здається, що це є, попахує мерзотою перед Богом? Таке високе, високе таке уява собі. І що ці всі штучні спроби повторити те, що і так рушить, і так люди бачать. Це є просто, ну, тут два варіанти. Варіант один – це тупість, недосвідченість, сліпота, чи як і назвати. А інший варіант може бути гаразд гірше, що це навмисно робиться. Для того, щоб намагання спаскудити, дестабілізацію ввести в конструктив, пропонувати щось інше, що це не те, не те, не те. Але чуть-чуть, то я потім до вас. Так потім, може, до нас і ніхто не пустить. До українське суспільство буде вирішувати, а не той, хто намагався щось робити, там, робити, непонятно, що для всіх, і казав, що це все поки що херня, ну чи що, я буду там з вами. Ну це якби не дуже, якби, доречно. Тому я вважаю, що не Рустам Ташбаєв, не Малько, не Іван Бубенчик, не я, не хто із, вже не вирішує ситуацію в державі. Вирішує ситуацію в державі саме Конгрес українців, які будуть вирішувати, що їм робити, кого їм ставити виконавчим органом, кого вони бачать, а не ті, хто себе пропонує і розказує, як ми вже тут вирішили, як це робив Турчинов, Яценюк, і Аваков, і Порошенко, і оце. Такого вже не буде. Це вже будуть люди вирішувати. Сенс їх повторювати ніхто не стане. Не такий у нас дурний народ. Саме люди будуть вирішувати, хто буде виконувати обов'язки президента, бути президентом, бути міністром внутрішніх справ, як там кажуть, що у нас взагалі таке, взагалі, даже повторювати це агітку взагалі. Там прокуратура чи ще щось, прокремлівські такі назви держапаратів. Саме люди будуть вирішувати на Конгресі вже, хто їх виконавчий орган, кого вони бачать голосуванням і тому подібне, будуть прийматися рішення. Але на сьогоднішній день, так, від першого Конгресу до другого Конгресу існує така собі ситуація, як УНА, Українська Народна Армія, в яку люди мобілізуються, доєднуються, і мають вже певні привілегії, да, чи якби, ну, якби довіру до того другого Конгресу. Тому що вони шикувалися в лави, вони тим самим визнавали перший Конгрес. І тим самим вони мають право голосу на другому Конгресі. А той, хто десь поскудив там, посміхався, чи ще щось, який думає, що він приїде на другий національний конгрес, і він вже готується на нього їхати, то ви помиляєтеся, друзі.
Для цього існує Українська народна армія національна, яка так само народжена першим конгресом, як фільтра для всіх конгресів, як фільтра, які фільтрують всю ту мерзоту, тролей, всяких диверсантів, ще щось, фільтрують згуртованістю, організованістю, конструктивом, який налагоджується в УНА завдяки першому конгресу. І там ми вже бачимо, що це за люди, що вони прагнуть, для чого вони йдуть. І вже ми маємо вже вимити перлини во всіх гілках кожного легіона, да, там із п'яти, інформаційно, юридично, які мають дійсно право на дійсно голосування, і що це є досвідчені люди, і самі люди підтримують їх і дійсно кажуть, так, це є людина, яка працювала, яка вміє працювати, яка буде працювати. Коли ви бачите в УНА, я хочу вам привести один, зверніть увагу, кадрову таку політику, да, бурлячу, да, став командир, дивляться, ага, став, щось закіс, ще щось, хоп, закіс, нічого не робить, чи щось зайняти, хоп, інший командир. Не дивуйтеся цьому. Це є перше свідчення того, що коли міняються сотники, командири, все іде, це перший приклад того, що і ознака того, що це не є проєкт чийсь, да? Де посадили своїх, от сидіть і гроші получайте, а то все то херня. Да? Це не є цей проєкт. Що коли замінюється, це є, по-перше, коли замінюється той, хто не працює, на того, хто працює і починає працювати, це є прогрес. Прогрес. Перша, друга ознака прогресу, що це прогресує. І третє, що це є дійсно те, що нам потрібно, такий конструктив в Україні, для того, щоб її будувати. Тому всі люди, які від сотника до єдиного кандидата, до ідеологів і взагалі юридичної і фінансової напрямки, мають розуміти, що це стосується всіх їх. Якщо людина не бажає працювати заради України, а просто засіла і вважає посевдепіцьки, що вона буде сидіти, тому що їй дали таку посаду і ніхто нікуди не дінеться, вона помиляється. Тому що для цього є конгрес, який вирішує, що ні, там, дядя, ти не працював, ти те-то робив, і всі єдиноголосно кажуть, ні, він не працював. Він реально, його вимушували працювати, ще щось. Ну, ми, якщо не будемо контролювати, він взагалі просто десь пропаде, там, забухає, чи ще щось. Ну, це ненормально, І перетвориться на той депутата з Верховної Ради. Розумієте? Тому є кадрова політика, яка постійно працює. Я хочу запевнити всіх, що такі самі, як і знаменитий ти, чи невідомий, чи хто би ти не був, це стосується кожного з нас. Тому що стільки хлопців, скільки полягло вже в Україні, скільки пролило крові для того, щоб промити нам очі і налагодити нам дійсно наш родовий конструктив в Україні, вони загинули не марно, не для того, щоб хтось набивав собі кишені, десь обжирався там, сидів і вважав, що він на цьому, на цих кістках непогано заробляє, непогано щось влаштувався. Такого не було. Саме тому конгрес в Україні, який вже пройшов і гряде другий, це і є механізм об'єднання, механізм будівництва України. Єдиний кандидат сьогодні від Конгресу, який висунутий в президенти України, який обирався з 12 і прийнято рішення, так само визнаний єдиним конгресом, єдиним механізмом об'єднання. Так що вибачайте всі, хто там намагається ще народжувати, ще щось робити, давайте ще щось робимо. Не будемо на це дивитися, на цей конструктив, на цих людей
Не будемо, от ми хочемо тут, ну, не подобається нам Ташбаєв. А до чого тут Ташбаєв? Це що, Ташбаєв весь усіяний рамками в Фейсбуці і в соцмережах, Іван Бубенчик, мій президент. Це що, Ташбаєв їздить, роздає газети всім по всій Україні, збирає наради, це що, Ташбаєв? При чому тут Ташбаєв? Ташбаєв – це просто людина, яка подала ідеологію, на сьогоднішній день притримуються люди цього конструктиву і починає працюватися і будуватися нова влада в Україні, дійсно виконавчий орган. Причому тут Ташбаєв? Чи Іван Бубенчик єдиний кандидат? Так, його обрали, це дуже серйозно, і це реально дуже серйозно, і ця людина має повагу і реальна честь бути сьогодні народним кандидатом. І я маю честь від українського народу називатися сьогодні командиром, тому що це не я саме назвався, а народ уповноважує мене на це. І якщо потрібно, він і зніме, і відзове мене, так як і Бубенчика може відзвати. Це є український народ і конструктив рішення народовладі, як народ, це є Конгрес. Тому всі ці балачки з приводу там пішли вперед, вирішаємо всі якісь питання. Ми вирішимо, просто прийдемо і вирішимо. А як вони можуть вирішити те, що має за собою мати підготовку, має мати конструктив? Якщо один, вибачте, зверніть увагу, якщо один із командирів дасть наказ куренням, да, які він має по теренах України, які підпорядковані йому, і народ його і спонсує, і рушить його можливості, дасть наказ сотникам заблокувати те-то і те-то по всіх регіонах, вибачте, що на фу! По всіх регіонах буде тиск, розумієте? Бо кожен є виконавцем будівництва України. Кожен, як рядовий в лавах, так і сотник, так і куряний, так і командири. Це все є в загал українська лава, військо українське. Він може здати один командир легіону, які люди до нього мобілізуються, вони будуть, разом ми, всі українці, будемо це робити. І інший командир там, але коли нарада командирів вирішує, дають зразу терміново всі наказ. І це є конструктив тиску і захвату, і всіх злочинців, арешту всіх злочинців. А як можна просто йти з мікрофоном одному, кричати, що я народ України і зиваю вас як народ України. А яким, чи, як докажеш, що ти народ України? Чим? Скільки там? Виходь. От я тобі хочу сказати такому любому друже, хто би то не був. Зараз провівся конгрес, там були люди. Проводяться наради по куреннях, там є люди. Можна дивитися на це в соцмережах, то є люди, які збираються зібрання. Було в Умані люди, зараз буде в Тернополі, готується підготовка до конгресу, багато людей. Як хтось, да, там може казати з мікрофоном, я є народ чи як це? Тому це є просто звичайний фейк. А для чого ці фейки? Ще є питання. Ще є питання для тих людей. Чи ви просто такі горді, так себе любите? Знаєте, і хочете себе як диявол Богом стати. І ви як мерзота в очах Господніх виглядаєте. Чи це просто завдання таке? Чи ж є і таке питання? Тому ми маємо зрозуміти, що є олігархат, який нам замилює очі, там, грає в цю москальську лотерею, там, в Верховній Раді, там, всякі ЦВК, ШМВК, там, крутять. А є Конгрес, який також обирає. Якщо ви хочете, задумайтеся, друзі, вибори. Верховна Рада визнана нелегітимною. Так? З ким нам там, ну, хто там може бути нам конкурентом, якщо Конгресом визнана Верховна Рада ця нелегітимна? Про які вибори мається? Задумайтеся, кожен тут українець, про які вибори йде мова.
Це про вибір того, чи буде Україна, чи буде тут Московія. Ось які вибори готуються, щоб ви розуміли. Це все вибори, про які там досі чи в'їхати не можуть, чи вони думають, що ми такі безглузді, що ми не розуміємо, що Івана ніхто не збирається в Москві ставити, ну, президентом. І що цей держапарат, і все ЦВК, ЗМІ, всі ці діль... що це все є московська вообще рука, яка тут пропонує нам крутити далі цей барабан, який ми крутимо вже скільки років, тисячі, і знаходитися в рабстві, в ярмі московському. Що це не про ці вибори мається. Це що, ми не розуміємо? Для чого будується УНА? Для чого будується конструктив, єдиний кандидат? І є Конгрес, за цим за всім стоїть. Якщо комусь не зрозуміло, вибачайте. Нічим не можу допомогти. Це є просто вже, ну, якби з розумом, ну, деякі проблеми. А якщо хтось розуміє, до яких виборів ми готуємося, то готуємося, гуртуємося. І не треба поспішати, треба просто працювати. Не треба ломитися, треба просто бачити перед собою те, що є єдиним об'єднанням українців, що є єдиним джерелом влади сьогодні в Україні, в правовому полі, що є злочин, який намагався нав'язати тут всім, що це є наша влада, і ті люди, яких треба заарештувати. Тому я вам хочу сказати, що український Майдан зробив все і виконав завдання чітко. Він заставив, змусив цього Януковича біжати з чемоданами, прикриватися, кричати, що він не давав команду стріляти, але ж він і не давав команди не стріляти. Розумієте? Він просто прикриття собі зробив і отвалив. Знаєте, як прикрийте мене, я втічу. І втік. Справився український Майдан і українське суспільство зі своїм завданням. Але ж зараз то було проти, а зараз завдання за. Якщо хтось вважає, що український народ – це просто тупі вівці, які будуть бігати туди-сюди, і сміятися, хто з ними буде, він помиляється. Тому що українське суспільство не терпіли, а воно просто має розум і не біжить куди попало. Воно дивиться, робить висновки і потім кроки. Тому це все просто має бути зрозуміло для кожного. Хто кричить на сьогоднішній день, нема людей, то там всім пофіг чи ще щось. Да нікому не пофіг. Просто ніхто не ведеться на херню, розумієте? Яку постійно пропонують і ніяк пояснити не можуть, що далі. Ось в чому біда. Тих людей, які думають, що Україна і українське суспільство якісь лохи чи терпіли, чи як би вони їх і називали. Оце ваша біда. А українське суспільство дуже-дуже активно, дуже-дуже національно і має розум великий. Це показав Михаїл Саакашвілі. Ну, це показало українське суспільство на Михаїла Саакашвілі, на образі цьому, який підтримали. І підтримував, я вам скажу особисто, перед Богом кажу, не Михаїла Саакашвілі. Я підтримував те, що підтримувало українське суспільство і те, що бачило, що це треба підтримати. І всі вийшли, і дуже-дуже багато людей було. Звідки ж вони взялися? Ви їх не звали, ніхто не звав їх. І сам Саакашвілі в шоці був, що це таке твориться, не зміг впоратися. Тому для того, щоб ми впоралися, ми маємо бачити конструктив, ми маємо бачити механізм на сьогоднішній день, який перед нами, перед нашими очима, альтернативу і вже як досвідчене, зі спокійом. Знаєте, коли хтось не має спокій, туди-сюди мельтешиться, він і думати не може. А ми маємо цей спокій, розуміння, те, що будуть працювати і Нацбанк, буде працювати і юридична система нормальна. Все буде працювати, тому що там будуть працювати люди, які бажають працювати, які бажають жити в державі, дійсно квітучої державі. А не обрехувати
кажуть, що ми будемо долю вирішувати народу. А хто ви такі, що ви долю народу будете вирішувати? Хто ви такі? Що ми будемо за народ переживаємо, щоб там його хтось не використав? А хто ви такі, що ви за нього переживаєте, щоб його хтось не використав? Ви вже тим принижуєте народ України, українську націю, тим, що ви так дуже за них переживаєте, щоб хтось не зробив. Ви лучше доєднюєтесь до українського народу, суспільства, і допомагайте будувати державу, яка вже будується єдиним джерелом, єдиною владою, народом. А коли вже народ визначиться на Конгресі з виконавчим органом, який сьогодні так само народився разом з Конгресом, як Українська Народна Армія Національна, і так само рушить, тоді вони будуть і вирішувати, хто буде командиром, хто буде куриним, хто буде сотником, і кому це як подобається. Це вже як буде працювати суспільство в напрямку культури молоді, як буде працювати в економічних планах, в юридичних і так само, ну, кримінальних і тому подібне, процесуальних. Тому це все будуть вирішувати не одна людина, чи не когортка якихось там кожен місяць дерибанять, які там з бюджету що капнула там пацанам там один одному, і, а тому потім дамо. Знаєш, бо там це такого не буде, цей шурши блатної. А буде Конгрес, який відверто, прозоро, перед усіма приймає рішення, і який може дати відсіч кому завгодно. Ми не пропагандуємо війну, а ми пропагандуємо те, що Україна має бути єдина, самостійна держава. Тому, друзі, українці, тримайтеся конструктиву і не ведіться на провокації, я кажу. А ті, хто хоче доєднатися і прагне об'єднання, будь ласка, доєднуйтеся до народу України. І не травіть басні, що все пропало і треба спасати щось. Ми вже працюємо. І кожен от із нас, ті, хто дивиться тут, він вже працює. І він вже доєднюється, їде. Зараз буде в Тернополі зустріч. Ми робимо висновки, підготовка до Конгресу. А Конгрес вирішить, так і буде. І ніхто нікуди не дінеться. Янукович втік, а ці залишаться. Не переживайте. Якщо Конгрес вирішить, за рештами будемо заарештовувати. І ніхто нічого не зробить. Не, повірте, я вірю і впевнений, це 100%. Тому давайте мати трошечки якби, таке терпіння для розуміння, конструктив. І рушимо вперед. Підтримуємо один одного. Я підтримую вас. Буду робити все, що ви мені довіряєте, як український народ. І мої, я буду хоча б розуміти, що мої діти будуть в безпеці, що вони залишаться, якщо мене не стане, щось з моєю ріднею, а не в руках в брудних кровавих олігархів, які будуть з ними знущатися чи ще щось їх саджати. Я не хочу цього. Тому рідня України має бути в Україні, а всі інші чужинці мають бути там, де вони мають бути. Тому слава Україні, давайте бачити і рушити цей конструктив. В Тернополі буде зустріч 21-го, готуйтеся, хто може, під'їжджайте до Тернополю. Зустріч з Іваном Бубенчиком, там в теренах 1-го легіону. От. І будуть кожен доповідати за своє, готуємося до Конгресу, до об'єднання України, до нової конструктиву, до рятування, до влади. Слава Богу, слава Україні!